Медики Дніпровського шпиталю продовжують працювати щосили задля порятунку життів поранених військовослужбовців із зони проведення АТО. Відомо, що саме до лікарні імені Мечникова доправляють бійців із найтяжчими травмами. Адже місцеві лікарі заслуговують на репутацію відмінних спеціалістів. Наші військові колеги остаточно випрацювали тактику, якою притримуються, тобто легкі, середні і навіть тяжкі поранені йдуть лікуватись в військовий шпиталь. На подальшу евакуацію бортами на Київ, Львів, Одесу, Вінницю. Лікарні Мечникова достаються лише надтяжкі, термінальні, такі, які вимагають реанімаційних заходів, вимагають екстрених оперативних втручань або операцій вищих рівнів складності. Як зазначив фахівець, із початку 2017 року до лікарні потрапила сотня бійців, більшість з яких пройшли реанімаційне відділення. Це пов'язано із тим, що велика кількість солдат отримують кульові поранення, які вважаються найтяжчими травмами. Високоенергетична кульова травма снайперськими кулями на 10 днів, приблизно 10 днів тому, одночасно надійшли 3 бійця з різних місць, поранених снайпером, в голову, в живіт, в кінцівки. З тяжкими, дуже тяжкими пораненнями. За ці 3 місяці лікарі провели більше 70 оперативних втручань, які врятували життя або запобігли розвитку інших, не менш небезпечних хвороб. Загалом відсоток успішно вилікуваних та врятованих бійців наразі становить 99,4% від загальної кількості. То ні до кого не секрет, що наші поранені, особливо коли і ведеться про поранення черевної порожнини, коли ушкоджений шлунок, кишечник, внутрішні органи, вони вимагають хто 3, 4, хто 5, 10 і навіть більше етапних втручань, які запобігають розвитку перитониту, які запобігають розвитку запальних процесів в м'яких тканинах і які рятують в кінцевому випадку життя. Об'єктив 27 канал. Начало материнства – одно из самых сильных чувств, которые когда-либо выпадает пережить, уверены наши собеседники. Это нельзя ни с чем сравнивать. Это совершенно другое, особенно если ребенок долгожданный. Себя относишь на какой-то уже 10-й план, уже о себе не думаешь, уже думаешь о ребенке. Это просто счастье, когда лежит какой-то маленький сверточек, ты забираешь с трудом, еще не понимаешь, что это произошло. Ну, это очень, конечно, счастливый период. Мы очень долго мечтали о ребенке, поэтому все такое самые положительные эмоции вызывает, конечно. И беременность, и последующие, и сейчас воспитание. Ты даришь жизнь новому человеку. Ни с чем, по-моему, не сравнится, ни с чем. Но это такое крохотное существо, которое хочется дотронуться до него, защитить его, беречь его, чтобы никто не обидел его. Ну, как-то так. Это счастье, это большое счастье. Мне кажется, его нельзя не купить ни за какие деньги. Детей в семье должно быть много, считают наши респонденты. По их мнению, в семье, где больше одного ребенка, дети развиваются более гармонично. Один мало, хочется побольше деток. Один ребенок всегда немножко эгоист, мне кажется. А двое, они учатся делиться, взаимодействовать друг с другом, помогать друг другу, быть самыми лучшими друзьями. Они растут, когда разница небольшая и проще, как бы и дети развиваются быстрее. Мы считаем, что 2, потому что у нас 2. Ну, чтобы веселее было, чтобы не были эгоистами дети. Они одни, как правило, все им, и по жизни растут так. А двое все-таки веселее. И старший сын заказывал. Воспитание детей – работа без выходных и отгулов. Но, по словам одесских родителей, одного желания расширить семью мало. Семья – трудоемкий процесс длиною в жизнь, требующих не только душевных, но и постоянных финансовых вливаний. Ведь порой даже полная моральная готовность стать родителями омрачается экономическим положением в стране. Финансовая нестабильность и рыночная экономика нашей страны, к сожалению, не позволяют, чтобы спокойно верить, что можно этого ребенка поднять, выучить. Сейчас даже в садик устроиться сложно, там за год
чуть ли не с рождения надо становиться в очередь в детский сад. Ну, куда это годится? Ты думаешь рожать, а потом некуда будет отвезти и не работать. Родители должны уже смотреть, чтобы они смогли обеспечить и дать более-менее хоть образование детям, питание соответствующее. Конечно, конечно, потому что дети, особенно сейчас, которые ходят в школу, они же друг на друга равняются, у кого-то что-то появляется, они хотят точно такое же. Конечно, нужно и уже этот аспект тоже осматривать, когда задумываешься о детках. Нестабильная экономика и непонятно, что будет завтра. Сегодня курс 8, а завтра 26, а зарплата остается на прежнем уровне. А цены вырастают, соответственно, с долларом. Какой вообще, куда детей? Что могло бы помочь молодым родителям увереннее смотреть в будущее, рассуждают наши собеседники. Когда государство помогает, то популяция человеческая, она увеличивается. Финансово это тяжело, если нету нормальной, стабильной работы, то даже двоих детей очень тяжело уже потянуть. Даже одного тяжело. Даже одного тяжело, да. Хотя бы кредиты на жилье сделали доступными. Я думаю, что это уже для молодежи, да. Хотя бы так. Ну и плюс работу молодежи, то есть давать, расти молодежи, давать работу молодежи. Я думаю, что это даст хороший толчок в рождаемости нашей страны. Пособие, дотации, в принципе, должны создать такие условия, должна быть такая рыночная экономика, чтобы человек не ждал помощи от государства, а знал, что он родит ребенка, сможет его накормить, вырастить и обучить. В некоторых странах есть, что замораживается как материнский капитал, его можно использовать только, допустим, на обучение ребенка или на улучшение жилищных условий. Может быть, как-то такие условия какие-то сделать, чтобы такие родители безответственно не смогли пойти потратить на себя те же деньги. Много чего хочешь. Наверное, чтобы садики были, наверное, бесплатные, чтобы питание было, хотя бы, не знаю, как в садиках, но чтобы в школе оно было бесплатное питание. Бо детям даешь каждый день по 30, по 50 гривен на обед. А их бывает не всегда же есть в семье. Уровень рождаемости в стране стремительно падает. Эксперты Департамента по экономическим и социальным вопросам ООН подсчитали, что средняя скорость убыли населения Украины в 2017 году составит 423 человека в день. За прошлый год число наших сограждан уменьшилось более чем на 155 тысяч человек. Западные специалисты констатируют, что пока действия правительства не способствуют тому, чтобы эта тенденция кардинально поменялась. Апетитні та не завжди безпечні. Свіжі овочі та зелень уже на прилавках крамниць та ринків. Дехто поспішає придбати ранні огірки, помідори, капусту та редиску, щоб поповнити вичерпаний за зиму запас вітамінів. Інші не наважуються, мовляв, побоюються нітратів, що містяться у парникових овочах. Тому чекатимуть першого врожаю з грядки. Вживаю. Нітратів не боюсь. Ні, ну та не обов'язково потрібно, але можна. Я не вважаю, що це шкідливо. Ні. Чому здається, що якраз зараз ранні огірки і помідори, вони більше з нітратами, тому я не хочу купувати їх. Медики кажуть, в ідеалі варто їсти 400 грам овочів і фруктів на день. Вони можуть бути як свіжі, так і заморожені, а також сухофрукти та свіжо віджаті соки. Щодо парникових овочів та зелені, лікарі мають низку застережень, адже у них таки містяться нітрати і пестициди. Втім, при правильній обробці та підготовці їх все ж можна вживати без шкоди для здоров'я. Потрібно, якщо це є можливість, знімати шкірку, попереднє замочування в воді 15-20 хвилин. Також слід пам'ятати, що потрапляння нітратів йде безпосередньо через основу коренеплоду, тому обрізнати основу на 1-2 см, або якщо це є зелень, то необхідно їсти тільки листок, стебла уникати вживання. Крім того, овочеві салати фахівці радять їсти тільки свіжими, бо під час тривалого зберігання в холодильнику у них накопичуються небезпечні для організму речовини. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402. Яночка Маньковська навчається в 2 класі та вже добре знає, що таке гроші, як вони виникли, і те, що спочатку замість банкноти використовували зовсім інше. Гроші – це такі предмети, які можна заміняти за товар чи якусь послугу. В Греції замість грошей були корови, в Африці замість грошей були мушлі. Ми вчили на уроці економіки, що є рублі, фунти,
купюри, монети, копійки. В нас в Україні є гривні. Цінувати гроші у Тернополі дітей вчать у початковій економічній школі. Саме тут вже кілька років поспіль проводять економічні ігри для школярів. Під час цього діти представляють свої проекти та проходять різні квести, вікторини. Та процес накопичення знань відбувається і під час підготовки до проєктів. Про це нам розповів учень 3 класу Дмитро Кавчак. Ми робили проект «Цікавий про гроші». І на ньому ми дізналися виникнення грошей. І ще, що найдорожчою у світі є купюра, ой, монета дека драхма. А що це за монета? Це давньогрецька монета. Покажи. Давно. До дійства вже не вперше долучається і колектив Тернопільського національного економічного університету. Розповідають, що така співпраця корисна не лише дітям, але й їм самим. Ми партнери, ми співпрацюємо, і тут студентів залучають, тобто не просто так пасивно сидять, їх залучають до ігор. Звісно, можна, тому що в них є своє бачення, в них є своя думка, свій розвиток мислення, і вони по-іншому бачать ці стани, ці дії, які бачимо ми більш так з дорослої точки зору. Загалом тиждень економіки проводять для того, щоб привчити дітей до відповідальності та розуміння того, що гроші – це не безцінь. Наші діти з 1 класу вивчають такий дуже цікавий предмет – азбуку економіки. І вони з маличку знайомляться із грошима, тобто як користуватися грошима, як до цього відповідально ставитися, як заробити гроші і як правильно їх витратити. Захід провели у рамках Всесвітнього тижня грошей. Над проектами діти працювали протягом 2 місяців і тепер їх презентували перед школярами та вчителями. Безкоштовні ліки за рецептами від дільничного лікаря незабаром стануть реальністю і в Чернівецькій області. Очільники департаменту охорони здоров'я розповіли журналістам, хто і в який спосіб зможе отримати рецепт, на які саме ліки та чи дійсно це буде безоплатно. 11,5 мільйонів гривень виділили Чернівецькій області на реалізацію урядової програми «Доступні ліки». Безкоштовно або з незначною доплатою мають можливість отримати медикаменти хворі на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та цукровий діабет другого типу. Дільничний лікар буде тим джерелом, який буде регулювати, що якщо пацієнт уже один раз отримав рецепт за цією системою і він забезпечений, то наступний раз буде забезпечуватися той пацієнт, який жодного разу нічим не був отриманий, чи той, який важчий. Тобто, насправді, постанова 1303 з доповненнями не перестає діяти. І пацієнти все одно мають право і будуть брати рецепти, але вже за допомогою великого масиву субвентних коштів. Лікар виписуватиме спеціальний рецепт «Дійсний 30 днів». На ньому буде зазначено не назву препарату, а лише діючу речовину. Мовою ділових паперів це називається непатентована назва. Пацієнт отримав лікаря сімейного чи дільничного терапевта рецепт щодо непатентованої назви. З цим рецептом пацієнт йде в аптеку, яка приймає участь в даній урядовій програмі. І відповідно в аптеці пацієнту пропонують ті торгові назви, які є на даний час в аптеці, але відповідно до різних виробників є різна ціна визначена цього препарату, тому пацієнт сам собі вибирає, чи він бере безоплатно даний препарат, чи він бере з певною доплатою. Повний перелік ліків можна знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я, номер наказу 360, і там є повний реєстр усіх ліків, які беруть участь у програмі. Коли його складали, надавали перевагу вітчизняним виробникам, хоча там є близько 25 найменувань іноземних виробників. Договори з державою про участь у програмі зголосилися підписати близько 30 аптечних мереж. Значить, на добровільних началах погодились у нас працювати по даній програмі «Доступні ліки» 29 суб'єктів в порядку 101 аптеки. В місті Чернівцях десь біля 50 аптек і 56 аптек знаходиться в районах. Тобто кожна аптечна мережа має свою
структуру аптеки, аптечні пункти, і через ці аптечні пункти вони також будуть реалізовувати лікарські засоби за доступними цінами. Безкоштовні рецепти почнуть видавати тоді, коли узгодять усі паперові формальності. У Чернівецькій області проживають 313 тисяч громадян, які потребують безкоштовних ліків. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Неначе справжні живі квіти та неймовірно солодкі на смак. Ось така композиція створена, з чого б ви думали? З мастики. Це суміш яєчного білку, цукрової пудри та желатину, яка використовується для прикрашання кулінарних шедеврів, у більшості випадків кондитерських виробів. Таку красу зовсім нещодавно навчилася робити чернігівська майстриня Людмила Різке. За освітою інженер-механік, працювала на заводі автозапчастин. Жінка з юних років цікавилася кулінарією, вчилася куховарити з книг та газет. У лютому 2016-го вирішила втілити дещо іншу мрію в життя та почала відвідувати майстер-класи з виготовлення цукрових квітів. Ця справа стала для Людмили Іванівни улюбленою. Спочатку я побачила в інтернеті всю цю красоту і вирішила, що я повинна навчитися цьому мистецтву. Я завжди интересовалась, как же лучше, покрасивее украсить стол, испечь торт, чтобы понравился гостям. Через 4 місяці навчання жінка вирішила спробувати свої сили на фестивалі цукрових шедеврів у Чернівцях. Там представила 2 свої композиції, за які в результаті отримала перші призові місця. У жовтні поїхала до Німеччини, звідти до Києва, і там здобула відзнаки. Вже цьогоріч Людмила Різке також вирішила не відставати, створила нові шедеври і вирушила на черговий фестиваль. Я виставила букет і маленький тортик. Букет мой также занял первое место, или я заняла первое место, а по тортику я получила бронзовую медаль. На кошик з цукровими квітами жінка витратила більше місяця. Досвідом роботи охоче поділилася з нами. Допустим, вот эта георгина, в ней более 250 лепесточков. И чтобы собрать эту георгину, делается сначала шарик. Этот шарик должен высохнуть минимум 2 недели. Потом начинается серединка, клеится. Потом каждый ряд. И приклеив 2 ряда, нужно дать высохнуть, потому что оно может все разрушиться, отвалиться. Делаю следующую. Сразу в процессе идет несколько цветов. Трохи менше часу, однак також нелегко дався Людмилі Іванівні і святковий торт. Його спочатку потрібно було спекти, остудити, змастити кремом і лише потім вкривати мастикою. Але така робота, каже жінка, варта клопоту, оскільки результат тішить не лише виконавця, а й людей навколо. Хоча створені шедеври їстівні, їх Людмила Різке намагається зберігати. Каже, вони можуть радувати понад 3 роки. Головне – забезпечити належні умови зберігання – не зволожувати і не ставити на сонце. Загалом, зізнається жінка, завдяки вмінню творити цукрові квіти, навчилася зберігати спокій та отримувати насолоду від життя. Своїми кулінарними секретами Людмила Різке щиро ділиться з глядачами нашого телеканалу у програмі «Кулінарний дизайн». В течение 4 дней во Дворце спорта юные фигуристы боролись за выход в призеры. Возраст участников от 6 до 15 лет. Любые соревнования для маленьких детей так же серьезны, как и соревнования для старших детей. Мы уже много лет проводим Кубок Украины среди юных фигуристов, всеукраинские соревнования. В этом году мы провели 4 этапа, и по итогам этих соревнований мы отобрали лучших детей из общей массы по рейтингу, которые принимают участие в этих соревнованиях в Одессе. По словам жюри, некоторые дети удивили и судьи, и зрители высокой техникой катания, а также своим упорством и стремлением к победе. Вы знаете, именно поразили. Есть дети, которые плохо владеют элементами, а есть просто феноменальные детки, которые в своем возрасте, там, 10-11 лет, уже исполняют тройные прыжки. Мы
судьи, тренеры смотрим и видим перспективу. Перспектива есть, и я надеюсь, что если будут созданы условия для фигурного катания, то мы дальше будем поражать людей на международной арене. На конкурс юные фигуристы приехали из Киева, Днепра, Харькова, Кривого Рога, Херсона и Белой Церкви и других городов. Достойными конкурентами гостям стали спортсмены из Одессы. Да, здесь это очень много, могу вам сказать, очень много. Это очень приятно видеть. Я здесь был на открытии в ноябре месяце вот этого дворца после многолетней неработы. Я считаю, что это руководство города сделало огромный подарок для любителей фигурного катания и хоккея. У нас сильные детки, очень достойно и в Одессе, и в принципе. Ну, финалисты, они же сильные, если они. Уже выступило 2 человека, сейчас будет 3 выступать. Еще попозже будет выступать еще 7 девочек. Достаточно прилично. И в первые 2 выступали у меня танцоры и более старшие детки. Я сама когда-то в детстве на льдинке занималась фигурным катанием и хотела очень, во-первых, чтобы ребенок был здоров физически, во-вторых, научился дисциплине, добиваться результатов, а это может научить только спорт. В Одессе всегда было модно заниматься фигурным катанием, и в принципе он по наследству, что ли, пошел. То есть мне очень нравится этот вид спорта, и я отдала именно на фигурное катание. Этот зрелищный вид спорта пришелся по душе и самым юным фигуристам. Мне 8 лет. Фигурным катанием я захотела заниматься, потому что там, ну, кататься красиво можно. Родители подтолкнули, а я занимаюсь я 3 уже. Я люблю фигурное катание, и мне 6 лет. Мне 3 нравится делать одиночным, потому что я еще маленький для двойного. У меня было много соревнований. У меня 4 первых места и 9 мест и 2 третьих. Это красивый спорт, фигура у всех фигуристов красивая. Я сам выбрал. Я буду всю жизнь заниматься фигурным катанием. Причины прихода на лед, как, впрочем, и в любой другой вид спорта, у всех разные. Но фигурное катание увлекает всех без исключения. Я мама с папой подсказали, что можно, что одиночно там, ну, легче там все, там можно быстрее удастся. Мне больше нравится прыгать там, чем скользить. Мне врач сказал, я астматик, мне врач сказал, что мне надо на холодное место. И мама с папой решили, что мне на фигурное катание надо. Я поддержал, потому что я смотрел очень много про фигурное катание. По окончании соревнований лучшие фигуристы были награждены почетными призами и медалями. Духовне єднання в Івано-Франківську відбулася велелюдна хресна дорога. Близько 40 тисяч осіб вирушили від храму царя Христа на Майзлях до катедрального собору. Незважаючи на палюче сонце, стійко проходили одну за одною всі 14 стацій хресної дороги. Зізнаються, здолати такий шлях не зовсім легко. Тим не менш, воно того варте. Адже у такій спільній хресній ході моляться як про особисті прохання, так і про загальну мету – мир в Україні. Ця хресна дорога для мене дуже важлива, бо я вже не один раз приходила сюди. І якраз ми молимося і просимо Бога, щоб нам допоміг перемогти цього ворога. Дав нам здоров'я, сили, всім людям, щоб ми всі здорові. Ми збагачуємося духовно, очищаємося духовно і, звичайно, готуємося до світлого Воскресіння Христового. Ми завдяки хресній дорозі ми розуміємо співпереживання, співчуття і, ну, передаємо свої співчуття і розділяємо ці страсті Христові. Щоб пожертвувати за щось, щоб долучатися до такого великого масового руху, який душевно всіх єднає і з Богом єднає. Це відчувається якась така сила, душевний спокій.
Великий дерев'яний хрест по черзі несли семінаристи, священники, воїни, волонтери, медики, вчителі, студенти та учні. Таке дійство відбувається в Івано-Франківську вже традиційно у п'яту неділю Великого посту. У ньому беруть участь як дорослі, так і діти. На початку колони рухаються особи з інвалідністю. Священнослужителі відзначають, кожна молитва має величезну силу, але така масова здатна творити дива. Отака спільнотна молитва, спільнотова молитва, коли зібрані всі вірні, від найменшого до найстаршого, різного покоління, різних років, різного соціального становища, так? Вона, власне, має дуже велику силу, бо, як співаємо у пісні, в єдності сила народу, Боже нам єдність подає. В кінці хресної дороги парафіяни долучилися до всеукраїнської молитви за перемогу над агресором та мир в Україні. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402. Кардинально ничего не изменится. Те, кто до этого ездили, те и будут ездить дальше. Те, кто не ездили, не будут ездить. Но как бы те, кто ездили, им будет попроще уже, полегче. То есть это в плане финансовом будет легче, ну и в плане организации быстрее и проще. За 4 тысячи это у нас $150. Соответственно, выехать за границу легально, чтобы полноценно отдохнуть, это невозможно. Потому, по сути дела, каким-то бизнес-кругам, которые ведут торговую деятельность, это, безусловно, будет полезно. В основном же для большинства населения это ничего не изменит. В принципе, это хороший шаг. Вот. Это нужно. Но я не думаю, что... как бы люди сейчас готовы этим пользоваться. То есть сейчас немножко не та ситуация, да, нет возможности. Чем больше свободы, тем лучше. Человек должен иметь право выбора. Хочется ему ехать, пусть едет. Не хочется, пусть едет. Ничего плохого я в этом не вижу. Но для нашего поколения, я считаю, что как бы, ну мы уже не такие ездоки, да. Поэтому... Нам, а молодежи, ну, не знаю, какие у них там приоритеты, вот, ну, пусть будет. Толком ничего не поменяется, пока ты не сделаешь себе биометрический паспорт, не заведешь много дополнительных документов, так как оплаченные чеки, забронированные гостиницы. На это все надо время, а пока... Помимо работы изменений никаких. Я считаю, что те, кто мог себе позволить поехать в Европу, их не останавливала сумма в 35 евро. Ну, проще будет поехать куда-то отдохнуть, наверное. Жизнь, конечно, меняется, когда дают какие-то упрощения, но дело в том, что я не думаю, что это хорошо для них, так как очень много наших людей поедет туда действительно с целью... работы. Абсолютно никак не изменится, да, и простых людей тоже. Мы прекрасно понимаем, что условия, в принципе, те же самые, только экономим на открытие визы. Более того, даже, мне кажется, более жестокие, потому что требует взять наличие биометрического паспорта. Если обычно при подаче документов, то можно пользоваться обычным загранпаспортом. Ну, конечно же, все то же самое, определенная сумма денег, приглашение, либо гостиницы. То есть ничего не изменится. Большинство что-то считает до сих пор, что это право даст работы, блин, обучение за границей. На самом деле это, ну, знают сами. Никак моя жизнь не изменится, если ведут безвизовый режим. Ехать туда надо, что мать и валюту. А люди наши хотят просто ехать туда, устроиться на работу и заработать. А вы не предоставьте жилье. Там за гостиницу заплати, за питання заплати, покажи, скільки в тебе денег є. А де ми ті деньги заробляємо? Ми єлі виживаємо, якщо так розібратися. Для мене ні. Для моїх дітей так. Як зміниться? Дешевше буде. 60 євро не платити за візи. Буде доступніше відпочинок в Європі. Ага, частіше можна. Тому що більше плюсів, ніж негативу. А ви не хочете подорожувати, не хочете їздити? Ну, я вже в такому віці, що я більше з внуками. Ні, я ще працюю, так що мені ще. Тобто ви не збираєтеся нікуди їздити? Ну, поки що ні. Будемо їздити вільно за кордон. Якщо ти їздиш по своїх питаннях законних в Європу, відкривається без проблем віза. Я думаю, що і без проблем і так будемо їздити. Воно не зміниться, бо в мене є віза і через то відкрито на 5 років. Тобто це не потрібно, зараз це не є потрібно. А враховуючи те, що які складності будуть на кордоні, ну, ці всі документи, які я збираю раз і буду получати візу на 5 років,
то мені, виходить, при кожній поїздці потрібно буде збирати. Тобто я буду думати, чи заплатити лишніх 35 євро і 200 гривень за послуги візового збору, чи мучитися на кордоні і кожного разу іменно збирати ці документи. Ну, я думаю, що ні, тому що не планую нікуди виїжджати. Я ядлий патріот нашої країни. Чоловік також, притримуємося тільки українських всяких законів. І, ну, я думаю, що нічого не зміниться і для країни також в цілому. Я за кордоном був, але давніше вже, досить давніше. От зараз не їздив, тому що, ну, якось принципово не хочеться платити гроші за візу. Тобто, ну, що я маю платити? Я поїду туди як турист, залишу там кошти, чому я ще за це маю додатково чомусь платити. От. А тепер я надіюся, якщо все буде гаразд, то, можливо, цього літа з'їжджу, подивлюсь десь. Тобто ви плануєте подорожувати?